платна буде парковка. Ви в курсі чули? Це оця ось околосоцика. А вона колись була платна. Тобто, мабуть, будемо готові, тому що нас вибору нема. Хай будуть платними, більше буде порядка. Коли-то була 2 рубля. Ні. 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 Бюджет, город, нормально. Ну, якщо в міський бюджет, то я думаю, треба, щоб було платне. Треба міський бюджет поповнювати чим-то. Ну, або розширяти треба, або якісь кармани робити, не знаю. Ні, звісно. А що? Ну, зачем? Що за тією ставкою, яку за паркування, яку зараз пропонується ухвалити, місто зможе отримати 1,5 мільйона гривень, якщо буде все зроблено, місця визначені, оператори і так далі. При діючій ставці це могло б бути 3,1 мільйона, а є 0,0. Коли інші міста за місця від паркування збирають мільйони, і це одна із основних частин доходу в місцевий бюджет, у нашому місті ми не отримуємо 0,0 гривень. І поки я не бачу смисла в оцих регуляторних актах, в оцих макулатурі ганять вітер, до тих пір, поки наш департамент ні місця не визначить, нічого, не може залучити операторів. Якщо вони не на своєму місці, для чого ми приймаємо ці регуляторні акти? Змініть спочатку начальника управління, а потім будемо приймати ці регуляторні акти. Зараз, вважаю, їх зовсім можна не голосувати. За 38 рішення прийнято.